Другий рік Ігор Рижак, студент спеціальності реклами та зв'язків з громадськістю Ужгородського національного університету, захищає батьківщину на фронті. Військовий боронить Україну у складі 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади Закарпаття. 16 червня боєць захистив дипломну роботу. Шокова реклама як соціокомунікаційний феномен, специфіка вияву. До захисту долучився онлайн. Зараз хлопець на передовій. Ти зміг, я не знаю, навіть як це пояснити, але показати всім, справжній герой, справжня людина. Ми пишаємось з тобою, Ігор, чесно, і дуже сподобалось твоє все. Ти молодець. Дякую. Брат Ігоря не може стримати емоцій. Він з мамою був присутній на захисті. Сім'я прийшла підтримати бійця. Для Ігоря це стало справжнім сюрпризом. У нас захист носить публічний характер. Весь цей час, під час вашого захисту, тут були присутні двоє людей, які так само перебувають, напевно, що в шоці від всього побаченого і почутого. Як думаєте, хто ці люди? Добре, не будемо інтригувати. Попросимо підійти цих людей до нас. Ці люди, яких ви хотіли бачити. Так. Ми надаємо таку можливість вам побачити цих людей. Напевно, ви їх добре дуже знаєте. Привет. Ти молодець, ти красавчик. До цього Ігор склав літню сесію та державний екзамен в такому ж форматі. Коли розпочалася повномасштабна війна, хлопець був у шоці. Він не знав, чи зможе закінчити навчання. Проте боєць завжди відчував підтримку побратимів, сім'ї та викладачів. Перша черга викладачам ставилися друзі, мій колеги із які допомагали мені готуватися, які, щоб виділяв час. Замість роботи я приходилося навчатися, але вони всі відносилися з розумінням, і в мене це вийшло так, завдяки цим людям. Батькам, які підтримували постійно, знали, що треба вчитися, треба. А це несумнінно, постійно потрібно навчатися, тому що так вияснило. Зараз війна за незалежність триває у попах, а далі війна за незалежність вже буде тривати в якомусь інформації, також і в інформаційному просторі, і взагалі освічена людина зло великої міцної держави в майбутньому. З мамою Ігор спілкується щодня. Нічого не розповідає, а мама не розпитує. Головне, що почула, що з сином все гаразд. Ігор завжди говорить, що відпочиває. Відбув відпустку і уїхав знову. Напевно, що ці всі 4 місяці, поки ви не бачите, вони всі важкі. Я ж кажу, всі важкі. А Маріуполь це був найважчий, напевно, ні? Ну, тоді все одно так. Спочатку так, а потім як там же ж все одно якось було більш тихіше, спокійніше. Ну, цього жаху все одно не було, що зараз. А зараз, цих 4 місяці, то. Телефонує, спілкується з вами. Так, як не може позвонити, то хоча б пише смс-ку. Ну, слава Богу, такого дня не було, щоб він мені не писав. Я хвилювалася, так як і хвилююся всі 4 місяці, чи 4-й місяць, як там точніше. Але... Угу. То вже, напевно, до того було хвилювання ще, бо боялися, щоб не почалася війна, а потім вже, коли почалася, то почалися свої хвилювання. Даніїл закінчив 10 клас і мріє стати актором. Вдома він за головного чоловіка. Брат та батько боронять Україну на передовій. Брат в захваті від Ігоревого захисту диплома. Справді дуже так підготовився. Це саме в таких умовах і так підготовитися. Я знаю себе, я би навіть в самих чудових умовах не зміг, напевно, таке підготувати. Ну він і справді. От це, можна так сказати, примір, от кожен, хто там лежить на дивані, або десь бігає, ховається, просто от подивитися на нього і поняти, що навіть от він там, а ти тут сидиш і нічого там не робиш, або навіть не можеш так само піти і підготуватися, хоча в тебе умови набагато кращі. Просто треба подивитися і задуматись, що ти будеш бачити себе в майбутньому, бо треба все одно, от, навіть як би не хотілося сказати, але він багато для кого став таким от прем'єром, таким поштовхом, навіть сильним поштовхом, бо це і справді дуже прекрасно.
Євген Соломін, науковий керівник дипломної роботи Ігоря, розповідає, пам'ятає його звичайним хлопчиком на парах, ніби це було нещодавно. Проте зараз перед ним справжній чоловік. І дуже така гордість за те, що от ті люди, які були звичайними, тобто це не були там якимось там супергероями, так? Це не були там якимись бетменами, це були звичайні нормальні люди, як і всі ми. І от коли виникла ситуація така в країні, що вони нічого не задумуючись, одразу обрали собі той шлях, який потрібен, так, справжньому чоловіку. Вони пішли, якщо говорити за Ігоря, то одразу пішов захищати свою країну. Роботу над дипломом Ігор закінчив в грудні місяці. Над темою він працював самостійно, ми з ним обговорювали, були з ним на зв'язку, навіть продовжував обговорювати після того, як він опинився на фронті, були там якісь нюанси, виникали, але я розумів, що ну, за великим відшліфувати аж на, там, на 120 балів це неможливо, бо людина, що називається, працює на фронті, займається безпосередньо захистом своєї батьківщини, і я собі думав, що навчання ми перенесемо аж на рік. Проте він сказав, що ні, ми захищаємось зараз, з окопів це буде так. Ну і ми підтримали, звісно, цю його ініціативу, і студент сьогодні, ну всі ми чули, захистився супер. Разом з Ігорем захищали роботу 5 студентів. Декан філологічного факультету Юрій Бідзіля розповідає, пишається тим, що його факультет готує не просто фахівців, а й людей, які є справжніми громадянами. Це надзвичайно приємно, тому що може бути людина класним спеціалістом, але таким не дуже добрим громадянином. А оці відчуття громадянського обов'язку, це значить, що ми теж не даремно працювали, що в нас є не тільки навчання і наука, але в нас є ще і добра складова виховна. Я Ігоря пам'ятаю ще з першого курсу, я в них вів засади журналістики, і він старанний, на першому курсі не все виходило, але зараз я побачив перед собою ну, абсолютно дорослу людину, яка розуміє, що вона хоче, яка мета роботи, тобто все було представлено абсолютно максимально зібрано, тобто я Ігоря перед війною бачив і бачив тепер, і це два різних Ігорі, він за цей час став дуже дорослим. Дипломну роботу український боєць захистив на відмінно та планує вступати до магістратури. Наразі вирішує, яку обрати спеціальність.